Ісус навчає мудрості, показуючи, що важлива любов, а не результативність дій. Вероніка витерла спітніле і закривавлене обличчя Ісуса. Це тривало, мабуть, декілька секунд. За кілька наступних секунд на Ісусовому обличчі знову з'явилася кров, виступив під, лице стало таке саме, як було. Біль та втома не зникли. Хтось поруч міг подумати, навіщо це, нічого не змінилося. Ісус бачив, що цієї миті в житті Вероніки змінилося все. Вона подала йому чашу холодної води, по яку колись він сам навчав. На кожного, хто подав таку чашу, чекає інша, наповнена водою, що має силу втамувати будь-яку спрагу на всю вічність. Господи Ісусе, дай нам мудре серце, яке зауважить людину, що проходитиме поряд і потребуватиме, щоб хтось витер її обличчя. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Родице Діво, радуйся, податна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений під лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.